5 місяців Україна живе в умовах війни. Біль, страх, істерики, нервовий зрив, на жаль, для багатьох стали звичним емоційним станом. Доки не настане мир, треба якось поратись з цим. Методів прийти в норму багато. Найцікавіший – тваринотерапія. Дослідження вчених показали, що домашні улюбленці допомагають загоїти душевні рани, зняти стрес, вилікувати здоров'я серця. Інколи достатньо просто взяти на руки тваринку, погладити її. Щодо кутиків, то психотерапевт говорить, вони лікують від депресії і емоційного негативу, знімають нервове збудження. Позитивно впливає спілкування з тваринками, як на дорослого, так і на малечу. До речі, дітям така компанія піде лише на користь. Домашні тваринки втішають, веселять, дають відчуття, що ти не один. Буям лежать. Для багатьох дітей це не просто розвага і забаганка, говорить психолог, а потужний ресурс, друг, член сім'ї, розрада, довірена особа, об'єкт турботи і захисту. Собаку звуть Буян. Он очень добрый и игривый. Ему 7 лет. Мы с ним играем и веселимся. Это самая любимая собака. Вова – харків'янин. Наразі його родина вимушена була залишити рідне місто, бо його нещадно день за днем обстрілює ворог. Та вірні друзі – пес Буян і кіт Барсик завжди поряд. Як же без них, каже хлопець, без них сумно і самотньо. Общення з животними не дає унувати. Тому що їх треба кормити, гуляти, з ними гратися. Піклування про братів наших менших дійсно відволікає від смутку, погоджується і Олена. Виїхати з рідного прифронтового Чугуєва змусила війна і її з донькою. Зараз вони тимчасово під Полтавою. Розповідає, як важко було подорожувати з великою собакою, але й думки не було, щоб рятуватись без Аніти. 3 роки назад ми взяли її з питомника, із приюта. Це наша путеводна зірка. Она нам помогает справиться с разными трудностями, особенно в свете нынешних событий. И вот она нас спасает от одиночества. Это наш лучик света. На душе легче, когда есть такой надежный друг, товарищ, который хотя бы даст вспомнить, как было дома прекрасно, хорошо, как раньше мы жили. И чтобы не падать духом, они нас поддерживают своим огромным сердцем и не дают нам впадать в уныние. Так, домашні вихованці вміють підтримувати своїх господарів в скрутні хвилини, піднімають настрій і рятують від нудьги. В цьому переконані власники тваринок, і психотерапевти підтримують цей факт. Міла Чистякова пояснює. В людини, яка знаходиться в стані стресу, переважає кортизол – гормон стресу, а спілкування з милими тваринками покращує негативний гормональний фон. Так як при контакті з животним ми отримуємо окситоцин – гормон довір'я, нужності, значимості, гормон, який улучшує наше настроєння. Например, кошки своей лаской, своим мурчанием способны улучшать нашу нервную систему. Собаки своей игривостью способны передавать эту активность. Певно, кожен чув про такий психологічний метод лікування, як енімал-терапія. Більше цей напрямок стосується цілющих властивостей таких тварин, як дельфіни, коні, але всі тварини здатні дарувати радість і позитивний настрій. Пётр кушает? Да. Отправим у вас душный поцелуй. Це Марік із Чугуєва. Він разом з мамою теж наразі далеко від дому, там, де не чутно вибухів і градів. Але декілька місяців хованок від ворожих ракет у погребі даються в знаки. Загоїти емоційні рани війни вдасться не скоро. Маленьке живе звірятко тішить і веселить малюка, каже мама Марка, відволікає краще будь-якої іграшки. Про позитивні аспекти спілкування малечі з тваринками говорить і психотерапевт. Так як зараз не в кожному регіоні є можливість гуляти во дворі, общатися зі сверстниками, і тут животні отлично справляються з цією функцією, так як з ними можна
активничать, играть, и они отдают эту благодарность, теплоту, ласку. Также хорошо структурирует наш день забота и ответственность о наших питомцах, так как есть распорядок прогулок, когда кормить, когда убирать за ними, и это отлично разгружает и переключает нас от повседневных состояний, негативних состояній. Тож обійміть міцніше свого улюбленця. Відчуйте потужний позитивний вплив. І хай якнайскоріше настане мир. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харківські звісті.